Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих воїнів Твоїх, Христе Боже наш. Після панахиди за усіма загиблими у російсько-українській війні у селі Олешин Хмельницької громади відкрили пам'ятний знак «Меч у камені». Встановили його на честь комбата 8-го батальйону Української добровольчої армії «Аратта» Андрія Гергерта та усіх загиблих героїв російсько-української війни. Над створенням пам'ятного знака працювали місяць, каже ініціаторка його створення, староста Олешинського старостату Валентина Базилюк. Долучалися волонтери, меценати, благодійники. Ні одної копійки ми від держави не брали, все своїми силами. На відкриття пам'ятного знаку приїхали побратими Андрія Гергерта. Один з них – командир 8-го окремого батальйону «Аратта» Марадона. Він розповів, яким був Андрій Гергерт. Кожен його пам'ятає своїм, але він був такою людиною, якщо ви його зустріли раз в житті і з ним поспілкувалися, ви точно його не забудете. Коли його не стало, ми зрозуміли, наскільки серйозний і непоправимий вакуум утворився, коли, на жаль, його не стало. Пам'ятний знак доручили відкрити побратимам Андрія Гергерта та вдові загиблого жителя Олешина Дмитра Купи Анастасії Купі. Мій чоловік, тато Ростіка, мешканець села Олешин, загинув, на жаль, 11 серпня цього року, захищаючи нашу батьківщину. Хочу сказати, що пишаємось кожним і кожною, хто боронить зараз нашу країну. Хочеться, щоб всі ці жертви були не напрасні, перш за все. А вони будуть не напрасними. Все скоро скінчиться. Все буде добре, все буде Україна. Такі війни не виграються одними автоматами там, чи гарматами. Це має бути комплексний підхід всього українського народу. Ми маємо цих людей пам'ятати, бо саме вони своєю жертовністю, своєю жертвою найвищою закладають фундамент нашої майбутньої держави. За словами Валентини Базилюк, меч в камені символізує кінець Російської імперії. І символізує перемогу України над злим, страшним ворогом. Зроблений пам'ятний знак з чорного мармуру. Його вага – понад 40 кілограмів, каже Валентина Базилюк. Поруч із пам'ятним знаком презентували залізну книгу-шкатулку «Літопис героїв». Там зберігатимуться фотоальбом та інформація про кожного загиблого героя Хмельницької громади. Ми наших загиблих героїв, подолян, подільської нашої землі, про кожного легенький опис, фотографію у нас буде заламіновано. І тут же ж у цій шкатулці постійно, щоденно, круглорічно буде знаходитися в будь-який час. Мама з дитиною чи тато з сином візьме книгу, відкриє шкаф, сяде на лавочку, познайомить з героями. Наталія Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.